Слава нації, шановне панство, герой нашої сьогоднішньої бесіди не новий. Ми вже про нього з вами неодноразово говорили, і ви надзвичайно активно обговорювали цю постать. Йдеться про черговий словесний випад від папи римського, який на цей раз, на мою думку, дуже ретельно спланований і організований, і має дуже чітко визначену, глобально сформульовану. Мету. Мене свого часу мої батьки, а вони були надзвичайно релігійні, взагалі я народилася в дуже релігійній родині. Чітко вчили, що папа Римський це намісник Бога на землі. Що найпотужніше у церковній царині є її, ну скажімо так, дуже чітко визначена ієрархія і структура. І на чолі цієї церкви має, власне, бути. Одна людина, папа Римський, навколо Папи Римського мають об'єднуватися абсолютно всі церкви. Тобто влада церковна має бути зосереджена в одних руках, бо він, начебто намісник Бога на землі. Ми з вами знаємо, що розкол між західною і східною церквою стався 1054 року, і наш князь Володимир, якому вдалося остаточно хрестити Русь, хрестив її тоді, коли цього розколу ще. Не існувало. Але звісно, що ми своєю історичною дорогою і релігійною, і географічно, передусім, були ближчі до східної гілки християнства візантійської. Але ще раз наголошую на тому, що ми приймали церкву, приймали християнство тоді, коли церкву очолювала людина, що називалася власне Папою Римським. Тому 1596 році, на моє тверде переконання. Ніхто мене не переконає в іншому. Наші предки, зокрема, Терлецький, Іпатій Потій і Луцький, зробили дуже правильну річ, організували унію. І так було створено унійну церкву, яка згодом отримала назву Українська Греко-католицька церква. І в мене в хаті упродовж 20 років в підпіллі. Правилася служба Божа, висвячувалися священники і так далі. Тому я маю право надзвичайно гостро оцінювати те, що робить цей чоловік, який просто феєрично валить оцю ієрархію, на якій колись будувалася значною мірою моральна вість певної частини людства. Отже, про що йдеться? 12 кроків тепер від папи. Московського його, власне, так вже давно треба називати не папою римським, а папою, папою московським, тому що його ідеї абсолютно зливаються із ідеями Кіріла. Але спробуємо проаналізувати цей його випад, який підірвав не лише українців, а підірвав усю Європу. І це дуже добре. Це дуже добре, бо свідчить про те, що Рим, перепрошую, не Рим, а Ватикан реально дистанціюється від Європи. Тобто, хоч це географічно абсолютно Європа, але з огляду на спосіб мислення, можемо уважати тепер Ватикан якоюсь губернією Московії. Так от щоб дати дуже точну оцінку тому, що вивергнув нещодавно цей Бергольо, чи як його там справжнє прізвище цього аргентинця, з, здається, іспанським корінням, а може, якимсь іншим, то треба проаналізувати, що його запитували. І як він відповідав, і хто його запитував? Тобто проаналізуємо тих 12 кроків, щоб наша з вами оцінка не була емоційна, хоч в тій ситуації не бути емоційним дуже складно. Але будемо все-таки попри все об'єктивні. Отже, перше, він давав інтерв'ю 9 березня швейцарській телерадіомовній компанії RCE, але це інтерв'ю. 9 лютого, перепрошую. 9 лютого. Але уривок із цього інтерв'ю найдразливіший уривок, опубліковано саме зараз. Саме тоді, коли китайський представник поїхав до себе додому. Про політику Китаю ми з вами аналізували в окремому відео. Дякую вам за перегляди. Друге запитання: чому записано на початку лютого цю розмову? Анонсували, власне, тим уривком найбільшої італійської інформагенції, найбільшої італійської інформагенції Анса, тоді як Ефір чи Етер повної версії запланований аж на 20 березня. Значить, комусь це було потрібно. Треба було досягти максимального ефекту в той момент, коли Україну. Максимально схиляють до капітуляції, яку приховують під словом мир. Як казав свого часу Ярослав Стецько, не мир нам потрібний, а перемога. Тобто навіть не про справедливий мир йдеться. А йдеться про перемогу, яку можна трактувати як справедливий мир. Тобто, з другим пунктом ми з вами з'ясували: у світ запущено лише цей надзвичайно гострий уривок із інтерв'ю. Саме повне інтерв'ю буде аж 20 березня. Чого б це так, правда? Після виборів, здається в Московії. Так, після виборів. Далі крутимо педалі. Цитуємо переклад. Не будь-який, бо знову нам будуть розповідати, що це хиби перекладача, що це якесь індивідуальне тлумачення, що ж це за дивовижні висловлювання публічних людей, якщо їх можна трактувати як завгодно. У чому полягає основна функція слова? Основна функція слова полягає в тому, аби назвати правильно, точно і вичерпно. В іншому випадку слово своєї функції не виконує. Для чого тоді такі слова, які не виконують своєї функції. Тому я вам запропоную той переклад, який є перевірений, тому що він є з редакції Українського Радіо Ватикан. Вже хто краще, як не українська редакція Радіо Ватикан, володіє італійською мовою, і я сподіваюся, українською. Отже, швейцарський кореспондент РСІ в Італії Лоренцо Бучеллі. Запитує папу. Зверніть увагу, що якщо інтерв'юер щось запитує, а допитувач відповідає, то цю ситуацію обов'язково слід розглядати в контексті двобічного руху, а не виривати чи запитання журналіста, чи виривати відповідь доповідача. Бо тоді ми не будемо мати загального контексту і правдивого уявлення про ситуацію. Саме на такому завжди паразитують прекрасні в лапках українські журналісти. Як оце, наприклад, женщина Соколова в інтерв'ю зі мною коли запитувала про своїх улюбленців, тобто про улюбленців Авакова, тих, що на букву А називаються, і в результаті ми вийшли з вами на колосальних хамів типу Жоріна і Кротевича. Тобто зумисне підвела на запитання щодо цього батальйону абсолютно підлеглого колись. Авакову, а тепер Офісу президента. Так само і тут. Як формулює запитання цьому Берголью, чи як він там називається журналіст? Дехто в Україні закликає мати відвагу здатися виставити білий прапор, але інші кажуть, що це легітимізує право сильнішого. Що ви про це думаєте? Ви звернули увагу на безглуздість цього запитання? Якщо перед тим журналістом Лоренцо Бучелі сиділа притомна людина, то ця притомна людина, у цього підставного журналіста, політично вмотивованого і фінансово, напевно, також, запитала би, дехто в Україні це хто? Прошу назвати цю політичну силу. Прошу назвати прізвище цієї людини, яка закликає. Мати відвагу здатися. Тобто, це, виявляється, в Україні є сили, які закликають нас здатися, ну і використовуємо символ здачі білий прапор. А інші кажуть, що це легітимізує право сильнішого. Звісно, що той, що за папу у нас тепер, друг сатани, з огляду на його системну поведінку сатанинську, відповідає так само абсурдно. Як його запитує журналіст? Це одне з тлумачень. Тобто, до речі, наші церковники, особливо ті, які представляють верхи церкви, не йдеться про низи священників, абсолютно не вміють точно висловлювати своїх думок. Вони загортають слова так, що їх хочеться вимкнути відразу. Вони висловлюються так, що їм не віриш. Хоч насправді основний постулат релігії полягає у вірі. Я не маю на увазі, до речі, очільника Пцу. О той чоловік аж дивно висловлюється, чесно кажучи, на тлі всіх решта церковників чи не найточніше і найзмістовніше? Що каже далі цей що за папу? Але я вважаю, що найсильнішим є той, хто розуміє ситуацію, хто думає про народ. Хто має відвагу підняти білий прапор і розпочати переговори? Запитання до цього чоловіка, що тепер за папу, а той хто це хто? Хто цей хто? Дає він відповідь на це запитання? Ні, не дає. Це означає, що він говорить словами Путіна, використовуючи приховану лексику, тобто вкрай маніпулятивно. Далі і нині можна вести переговори з допомогою міжнародних сил. Каже цей чоловік, слово переговори містить у собі відвагу, що за абсурд. Чому переговори це відвага? Переговори це потреба, а не відвага. Яке право папа має приписувати словам, не властиве для них значення з однією єдиною метою, щоб приховати свої сатанинські думки? Коли бачиш, що зазнаєш поразки, то все йде не так, як має йти. Слід мати відвагу розпочати переговори. Папо хто зазнає поразки у цій війні? Московити, які упродовж двох років не можуть взяти жодного обласного центру України. Московити, які за два роки героїчного опору українців втратили половину окупованих українських територій. То саме московити зазнають поразки в Україні. Чи, папо, ви вважаєте, що розстріл в притул Авдіївки чи повне руйновище Бахмуту після дев'ятьох місяців битви за нього це перемога Московії? Ні. Це абсолютна поразка Московії, держави, яка перевищує Україну колосально за ресурсом людським за ресурсом збройним, за ресурсом інформаційним, то ви, папо, про Московію говорите? Чи про кого ви говорите? Але ж не сила сказати правду, бо ви ж нічого спільного не маєте з християнством. А в основі християнства лежить поняття правди і любові, папо, до добра, але ненависти до зла, де Біблію погано читаєте. Що далі каже цей чоловік? Вчасно розпочати переговори. Знайти якусь країну, яка може бути посередником, це просто вершина. Взяв свічку в руки і ходиш по світі і шукаєш собі посередника. Нам не потрібен посередник. Нам потрібно перемогти доконечну зло. І це зло називається Московія. Нині, якщо взяти приміром, війну в Україні, багато хто хоче виступити посередником. Себе запропонувала Туреччина. Туреччина вже давним-давно зійшла з рейок просередництва. Туреччина свою роботу зробила із виведенням ем, очільників певних збройних формувань, які перебували у Маріуполі. Та інші не соромтеся розпочинати переговори, поки становище не стало гірш, ще гіршим. Ось тут цей основний посил від Путіна, який. Озвучив той, що також на букву П тепер називається. Це був пункт третій. Як бачите, просто цинічні, блюзнірські, дикі слова, які тепер намагаються по-іншому проінтерпретувати, і з огляду на те, що світова спільнота вкрай негативно на них зреагувала, витлумачити по-іншому. Тому пункт четвертий. Увечері, 9 березня, директор Ватиканської служби такий собі Матео Бруні пояснював журналістам, що папа просто мав намір закликати до припинення вогню і до відваги почати переговори. Так вісьми й скажи, московити, припиніть вогонь і настане мир. Московити, виведіть свої війська, ви його на терени України. Не Україна зайшла з війною на Московію. Московія зайшла. На Україну війною. Ви з що? Хворі на голову? В мене іншого питання просто не виникає до цього чоловіка, який сидить там на престолі. У чому справа полягає? Тобто, війну затіяла одна людина, і ця одна людина може її припинити. Отже, що далі він нам плете? Папа використовує образ білого прапора. Чуєте образ? Тут вже образ білого прапора. Тобто не йдеться про капітуляцію, а йдеться про якусь метафору, запропонований інтерв'юером, маючи під цим на увазі припинення воєнних дій, перемиря, яке досягається завдяки відвазі розпочати переговори. Він прагне дипломатичного вирішення для досягнення справедливого і тривалого миру. З Московією в справедливий спосіб миру ніхто ніколи не досягне, тому що найкраща розмова з Московією це розмова гармат, і московити це самі підтверджують, тому що вони кажуть, що українців треба роззброїти і тому, що українців треба знищити як націю. Папа це знає прекрасно, тобто він абсолютно своєю поведінкою і своїми словами допомагає Путіну це робити, допомагає з висоти свого престолу. Де мала би сидіти, чесно кажучи, людська правда і людська мораль. А натомість там сидить безчестя, там сидить сатанизм у білих обладунках. Це був пункт четвертий, шановний пане, шановне панство. Заява п'ята, як пункт п'ятий, як зреагувала на це церква, яка має пряму причетність в Україні до Папського престолу. Виходячи із цього догмату про те, що папа представник Бога на землі. Так. Отже, заява синоду ГКЦ: у свідомості Путіна не існує України, української історії, мови, незалежного українського релігійного життя. Аж дивно, що все так зрозуміло з цієї заяви, бо ці також так часом висловлюються, що не, розуміло, не зрозуміло, хто вони, де вони, для чого і що вони там всередині мають. Тобто теж забули банальний біблійний принцип, що весь світ це тільки так чи ні, а все решта від лукавого. Тут, ніби навіть і точність є. Усе українське, на його думку, це ідеологічні конструкції, які повинні бути знищені. Ні, то треба було впхати це відразу ідеологічні конструкції. У його голові Україна це не реальність, це просто ідеологія, яку він водночас окреслює як нацистську. Називаючи нацистами українців, які відмовляються бути росіянами та визнавати російську владу. Путін дегуманізує їх. От що це таке? Поясніть мені, будь ласка, писаки від Української греко-католицької церкви. Я от я не розумію, що таке Путін дегуманізує їх. Поясніть мені це як філолог. Згідно з таким трактуванням, нацисти у цьому разі українці не мають права на існування. Йдеться в реакції єпископів УГКЦ. О, я хочу, щоб єпископи мені пояснили, що це таке Путін дегуманізує. Незважаючи на пропозиції щодо потреби переговорів представників різних держав, включно святішим отцем, як після того його можна назвати святішим отцем? Ну, люди, ну ну чого ви, ви брешете самі собі? Який він святіший? І для кого він отець? Можете пояснити після того всього, що він говорить на адресу України? Чому ви не називаєте його реальним його іменем? Він здер з себе ось цей свій статус святішого отця давним-давно. Українці продовжуватимуть захищати свободу та гідність у боротьбі за сталий і справедливий мир для своєї країни і світу. Можливо, українці будуть захищати незалежність свою, панове єпископи Української греко-католицької церкви. Можливо, єпископи будуть захищати свою національну українську державу. Це вам не під силу такі слова проректи. Але ж українська греко-католицька церква саме з цією метою була створена, щоб підкріпити собою українську національну державу. Відступилися вже тепер від тих цінностей, шановні єпископи, які деякі з них жили в хаті в моєї мами святої. Далі долучилася своєю заявою і Всеукраїнська Рада церков і релігійних організацій, з також заявою, де було зазначено, що ніхто ніколи не примусить наш народ капітулювати, хоч то добре, слава Богу. Шоста позиція: В той самий день, коли з'явилося кавалочок цього інтерв'ю з папою. Що цей кавалок підірвав цілий світ, взяв слово і очільник греко-католицької церкви Шевчук, і закликав усіх, хто не вірить в нашу перемогу, йти до сповіді. Чомусь, засобом нашої інформації, сподобалася така рекомендація Шевчука. Чесно кажучи, вона в мене викликає лише скепсис. Ну, але процитую більше: я хочу вам одне сказати від народу з України. Україна зранена. Але не скорена. Україна змучена, але стоїть і вистоїть. Повірте мені, нікому й на не спадає здатися навіть там, де сьогодні йдуть бойові дії. До речі, риторичний прийом абсолютно хибний. Ніколи, коли ви намагаєтеся когось переконати, не вживайте ось цю форму. Повір мені. Ну, ви собі властиво вірте, а потім вже. Можете апелювати з допомогою цього слова не на публічну аудиторію. Навпаки, коли ви звертаєтеся з такими формами, це свідчить про ваші сумніви всередині. Тобто аргументація тут, на мою думку, мала би бути абсолютно іншою. Але вона не може бути іншою, як голови теперішніх очільників Української греко-католицької церкви катастрофічно злібералізовані і злівачені також. Позиція сьома. Що вражає у словах Папи? Шановне панство, у словах Папи вражає передусім те, що він жодного разу не називає, що причинником зла і причиною війни в Україні є дика Московія. І що за цю війну відповідальність несе тільки одна єдина сторона, називається ця сторона Путін і Москва. Це дуже добре, що саме такий акцент робить. Ватиканський оглядач Сандро Манджістер, Тобто, що не всі здуріли там, в Ватикані і наближені до цього чоловіка в Білій Сутані. І ось ще одна дуже знакова реакція від аналітика геополітики у Ватикані, викладача університету, одного з університетів прізвище Ск'яваці, з тим самим медіаресурсом, що брав. Інтерв'ю у папи. Зацитую, бо це дуже важливо, тому що ця думка свідчить про бажаний вектор розвитку подій в Україні, а отже, наслідок і в світі. Що сказав цей чоловік? Це заява Бомба. Вже не буде так, як раніше. Та ви що, стверджує цей чоловік? А як же ж буде? Вже не буде так, як раніше. Світовий лідер сказав, виявляється, папа, оцей чоловік, він світовий лідер. Він світова ганьба, а не світовий лідер. Світовий лідер сказав, що в майбутньому, ймовірно, і далі цей чоловік стверджує: а так думають усі, виявляєте, що в головах тих людей, а так думають усі, мають бути дві України. Чудесно! Одна з частиною території, яка відчуває себе російською, а інша міцно прив'язана до Заходу. На мою думку, що одне погане, що друге погане. Нам треба себе ні до кого прив'язувати. Нам треба бути собою. Жодні шляхетні патріотичні переконання не можуть виправдати смерти молодих людей на берегах Дніпра або в могилах масового поховання. Дійсно, капітуляція виправдає все. Правда, за логікою цього оглядача. Війна, аморальна сама по собі це крайня позиція, яка є кульмінацією столітньої еволюції мислення церкви. Тобто, церква благословляє розкол України. Частина країни має війти до Московії, а інша частина має бути інтегрована до Європи. Ось такою сьогодні абсолютно загрозливою для людства є інституція, що називається Католицька церква. Дев'яте. Очевидно, що папа Франциск відновив, як стверджують, так звану ватиканську зовнішню політику, яка називається компроміс з у. Всіма і навіть авторитарними злими дикими режимами і з будь-якими політичними релігійними гравцями. Тобто, як кажуть Давидові псалми, блаженний муж на лукаву не вступає раду. Цей чоловік вступає на раду з усіма, абсолютно підриваючи основні засади існування християнства, тому що християнство це боротьба зі злом. Інакше нашу нам потрібна релігія, яка у згоді з дияволом. відзначають також, що він це єдиний папа, який вважає, що йому треба обов'язково відвідати такі диктаторські терористичні держави, як Московія і Китай. Крім того, в одній із його, як це називається, енциклік, ця енцикліка має назву всі брати. Він говорить про що? Про концепцію універсального братерства і соціальної дружби. А тепер перекладімо це на мову політики, і стане зрозуміло, чому нас убивають. Тобто космополітизм, заперечення існування національних держав. Концепція універсального братерства, тобто концепція інтернаціоналізму, що заперечує націоналізм. Ми це все вже з вами переживали. І заплатили за це дуже високу ціну. І змагалися за свою національну державу, я маю на увазі УПА, щонайменше 15 років. Тому до кожного збройного конфлікту, а насправді війна, яка триває зараз, це національно визвольна війна, це право українцям мати свою національну державу. А що ж каже цей папусик? А папусик каже, що без враху... він ставиться до всіх воєн і конфліктів, які відбуваються на планеті Земля, без врахування увага історичного контексту і просто засуджує будь-яку війну. Ви уявляєте, що в голові у цієї. Нечисті. Тобто, наше з вами життя абсолютно історично вмотивоване. А цей чоловік заперечує усю історію нашого з вами життя. А всього лиш закликає до уваги політичного братерства, інакше кажучи, космополітизму. Тобто, на троні у Ватикані сидить. Ворог будь-якого національного руху в світі. І це логічно, тому що це типовий ливак, лівак із Аргентини. Тому і попереднього папу було так швидко усунуто, який мав консервативні погляди і праві погляди. Пункт, який там всі брати наголошують, це стати космополітом, тобто захотіти жити в гуртожитку. Правда, як класно, будемо всі разом. Захотіти жити в гуртожитку без свого дому і без своєї землі. Це якщо перекладати на побутову мову. Пункт 10-й. У міжнародних справах цей папа оминає внутрішню структуру, яка називається Державний секретаріат Ватикану. А на що він покладається? А покладається на так звану католицьку спільноту святого Егедія. А знаєте, що таке цей святий Егедій? А святий Егедій це насправді присутність Москви. У Ватикані. Тому що кардинал, так званий Матео Дзупі, це не що інше, як найтісніша ланка взаємин Ватикану із московським патріархатом протягом десятиліть. Ось ми з вами і вийшли на ту ланку, яка вкладає у голову папи те, що він хоче у цій голові носити. Тобто ця спільнота, представник ось цей Матео Дзупі, перший відразу зреагував на вторгнення Московії в Україну, сказавши таке. Після повномасштабної російської агресії він відразу запропонував Києву увага, статус відкритого міста, тобто космополітичного полюса поліса, негайну капітуляцію без опору ворогові і повністю погодився з тим. Що сказав папа Римський в інтерв'ю швейцарському мовнику? Про що це все йдеться? Це йдеться про те, що всі ці інтерпретатори, які намагаються зараз виправдати папу, вони або ідіоти корисні, або наївняки, або просто вороги. Все те, що робить цей чоловік, не має жодного виправдання це такий самий ворог, як Кирил. Це тотожні поняття. І ось ця структура, яка називається спільнота святого Егедія, це найбільшою мірою і підтверджує. Одинадцяте, за іронією долі, ці сатанинські свої слова про капітуляцію України. Це цей чоловік сказав у день уродин Тараса Григоровича Шевченка, а саме в день 2010-ї річниці від народження. І це дуже мене заохотило згадати Тараса Григоровича. Кругом, тіснота і неволя, народ закований мовчить, і на апостольському престолі чернець годований сидить. Людською кров'ю шинкує і рай у найми віддає. Царю Небесний суд твій сує і всує царство Твоє. Тобто, такий прямий діалог з Богом. Міг провадити тільки святий Тарас Григорович. Всує нагадую, з болгарською означає даремно. І останній пункт: дванадцятий. Скільки ж то апостолів було при Ісусові Христові? Дванадцятий. І у нас пунктів 12. Реакція Європи на щоразу більше віддалення Ватикану від Європи і злиття, і наближення Ватикану із Дикою Москвою. Що каже представник Європейської Унії? Дозвольте мені нагадати, якою є позиція ЄС. Мир залежить від руху рукою однієї людини, і ця людина називається Володимир Путін. Він продовжує розпалювати війну щодня. Ми хочемо справедливого миру, який враховуватиме інтереси жертви війни. І ця жертва війни це. Україна. я би не наголошувала на тому, що вони жертва. Наголошувати треба на героїзмі України, яка захищає з собою усю Європу. Далі, 11 березня, про абсолютно неприйнятність позиції папи, а отже позиції Ватикану, а отже позиції Католицької церкви, бо всі мовчать, втративши дар правди і е, гідності людської, висловився і Єнс Столтерберг, Ніхто не прагне миру більше, ніж люди в Україні. Всі дуже страждають від цієї війни, в яку їх втягнув Путін. Але мир має бути справжнім, справедливим. Не повинно бути жодної окупації і жодного примусу. Ми точно знаємо, що кроком до миру може стати той момент, коли Путін складе зброю. Він є агресором. Він напав на Україну. Ці слова сказала пані Урсула фон дер Ляй. Ну, чіткіше, як вона, не висловився ніхто. Далі ще одна думка для нас цікава і важлива. Ця думка стосується президента католика, президента, який очолює державу, де церква абсолютно монолітна. Зі своїм народом, де немає цього розбрату, що в Україні я маю на увазі на увазі польського президента Дуду: Росія не може перемогти в Україні, це надзвичайно важливо, тому що російський імперіалізм загрожує всій Європі, і, зокрема, східній Європі. Ну і звісно, що своє здивування абсолютно логічно висловила міністр закордонних справ пані Анна Лена Бербок, яка просто сказала: я цього не розумію. І висловився щодо цієї заяви цілком адекватно той чоловік, який ніяк не може відвати, відважитися дати Україні надати Україні ракети Таурус, аби Україна захистила Німеччину також. Отже, шановне панство, будьмо обережні у цій релігійній царині і розуміємо, що коли ми переступаємо в поріг до церкви, поріг церкви, то нам перед нами має зникнути образ папи, а ми приходимо на пряме спілкування з Господом. А коли впродовж служби Божої, особливо греко-католики, випоминають папу римського, то можна в цей момент повернутися спиною, аби такий спосіб висловити свого протеста. Цьому не не наміснику бога на землі, а явному сатанистові. Слава нації, смерть ворогам!